пана Полтави. Перше запитання. Ви сидите на фоні своїх фірмових цеглинок. Дуже багато в нашому Ютубі наших підписників чекають, коли ви вийдете в ефір. Отже, як ви почули, пан Безсмертний небагато, але тим не менше кілька позитивних рис сьогоднішньої зустрічі для себе виокремив в нормандському форматі. Ви, у вас які відчуття, що ви думаєте з цього приводу? Ну, по-перше, я хотів би, щоб ви самі собі відповіли на питання, що ви очікуєте від цих зустрічей. Ну, давайте нарешті скажемо так, як воно є насправді. Пан Путін і Росія взагалі не визнають свою якусь участь в цій війні. Я не розумію, навіщо ми взагалі ведемо з ними перемовини. От чисто моя думка. Головне завдання Росії – втягнути нас в ці перемовини, легалізувати свої терористичні угруповання, які вони називають ЛНР, ДНР. І якщо ви думаєте, що вони не хочуть віддавати оце ОРДЛО нам – ні, абсолютно. Вони хочуть навпаки їх легалізувати і пхнути наш парламент. Для того, щоб впливати на Україну, так як вони це робили 300 років до цього, а точніше зруйнувати її в кінці кінців. Ще мене трохи бентежить те, що якось постійно залишається поза увагою питання Криму. Ми якось так потихеньку взагалі забули, що Крим український, і йдуть ці розмови тільки над тим бажанням припинити війну. Що вони вкладають взагалі в цю думку? Що значить припинити війну? На якому етапі почне, ну, закінчиться оце розведення? До якої межі ми будемо відступати? Стільки, скільки буде хотіти Росія, чи стільки, скільки хоче Україна, щоб повернути контроль над нашою, над нашим кордоном? Я взагалі вважаю, що ми повинні рухатися вперед. Щодо виступів попередніх колег, теж хотів трошки прокоментувати. Я розумію, що зараз все наближається до місцевих виборів, і зараз головне завдання всіх партій – це мочити один одного. І не важливо, як і попередників, і теперішніх. Але мені от цікаво, чому попереднього президента люди, які називали себе націоналісти, закидували оціми от свинками, да? Я не розумію, чому зараз, знаючи про всі скандали з Єрмаком, точніше з його братом, який продає посади, які є записи чудові, чого вони не закидують пана Зеленського або того самого Єрмака єрмолками, наприклад. Тим більше, що єрмолка російська найкраще підходить під цей випадок, враховуючи те, що Єрмак підписує такі угоди в Мінську, які фактично хочуть посадити терористів з нами за один стіл. А Росію відмежувати від цього конфлікту і вигородити їх. Чому після цього скандалу з тим Вілюром вони не закидують, не знаю, там, Вілюровими ярмолками тоді Зеленського? Чому вони взагалі закривають очі на ту корупцію, яка твориться в країні? Ну, і в цілому теж, я не розумію, що ви очікуєте від команди Зеленського. Ну, об'єктивно. Сьогодні у вас тут виступала людина, я, чесно кажучи, я втомлююсь їх запам'ятовувати, тому що вони так швидко міняються, і от у вас був тут Юрій Олександрович Камельчук. Ну, інтернет-маркетинг, бізнес, тренінг. Людина займалася тренінгами. Чого вона не натренує пана Зеленського, щоб він там щось якось зробив для країни, щоб він виконав якісь там обіцянки, ті, що він обіцяв під час своїх виборів? Ну, і вони так часто змінюються, до речі, вони змінюють членів уряду, не можуть знайти в уряд взагалі людей. Їх ця монобільшість так звана, вона вже і не моно, вже і не більшість. Їм для того, щоб приймати певні закони, доводиться домовлятися з ОПЗЖшниками, які працюють відкрито проти України. Що ми від них очікуємо? Що ви очікуєте від цих перемовин? До тих пір, поки Росія не скаже відкрито, що так, ми воюємо проти України, так, ми окупували вашу територію, ви з них нічого не доб'єтеся. Пане Андрій, якщо можна, ну, ми ж так, можливо, там хтось з нас чи з нашої студії там суб'єктивно справді особливо нічого і не очікує, так? Але, ну, все одно нам поки що жити нам в одній країні, так? І ми... Ну, не з росіянами, питання ж в тому, жити, я говорю, так, з нашою владою. Але жити в Україні, а не з росіянами в одній країні. А веде це все до цього. Вони кажуть, що вони хочуть спілкуватися з українцями в ОРДЛО. Так, слухайте, я через свою програму, Вата-шоу, я спілкуюся з ними останні 6 років. І з росіянами, і з ОРДЛО.
тепло, все нормально, я там контакт налагодив, все, хочете, подивіться їх відношення до нас, відношення росіян. Якщо ви думаєте, що там тільки Путін винуватий, тільки він веде війну проти нас, і вони там щось колись там з Порошенко посварилися, як тут дехто розказує, так ви подивіться, як відносяться всі інші росіяни до нас, і що вони кажуть, що вони кажуть, що вони... Ви ж зрозумієте головне. Для них оцей шматочок Донбасу, він їм не треба. Ну, Крим так, вони хочуть його, щоб уже залишити назавжди. Їм потрібна вся Україна. Послухайте їх риторику нарешті. Всі ці перемовини вони сприймають як нашу слабкість. Всі загравання пана Зеленського, всі заглядування в очі, виглядання там, чи не хоче Путін закінчити війну, це все призводить ще до більшої ескалації. Найкраща була політика перед цим, у попередньої влади. Мочіть їх, окупантів, на всіх фронтах, в тому числі досягати домовленості з нашими партнерами, в тому числі з Берліном і з Парижем. І головне, з США треба було налагоджувати відносини і мочити їх санкціями росіян. І змушувати їх не через оці перемовини, там де ми скиглимо і намагаємося щось там їм тільки підігравати і закінчувати війну в односторонньому порядкові. Не буде так. Треба їх додавлювати санкціями. Це найкращий варіант. Більше нічого немає. Зараз вони ослаблені тим, що нафта впала, в них немає грошей. Добивайте росіян. В тому плані, що зараз висувайте свої вимоги. Вони ж хочуть, Путін же ходить скигли, щоб з них зняли санкції, бо і на них там коронавірус впливає. Так от і скажіть ми їм, ми повпливаємо, щоб зняли санкції. Повертаєте Крим, відновлюєте Донбас, забираєте своїх найманців, вбивць з території України, і на наступний день не буде війни, і війна закінчиться. Це ж так все просто. Мені раніше вимикали і на інших каналах звук. Добре, що хоч можу кивати. Я вам хочу сказати, що вам треба слухати більше президента Зеленського. В останньому відео, ну, тобто не в останньому, а от в крайньому, як там кажуть, він сказав, що має таку думку, що більшості українцям все одно, на якій мові розмовляти і в яку церкву ходити. І простежуючи його цю думку, я так розумію, що він думає, що і українцям все одно жити де. Чи в Україні, чи в Малоросії. Головне, що був кое-як заасфальтований, там дорога заасфальтована. Тому вся проблема в голові нашої країни. В його оцьому оточенні, яке разом з ними. Ми тут щось намагаємося об'єднатися, і ну, я розумію, що ми якось намагаємося викрутитися з тієї проблеми, в яку загнали, ну, отак вийшло країну, хто це зробив разом, давайте згадаємо. Ну, ситуація вже така, яка є. Але, ще раз наполягаю, зараз в них є всі ричаги впливу. У влади, у Зеленського, маю на увазі, в нього є більшість, в нього є СБУ, МВД, всі абсолютно структури. І вони, маючи всі ці ричаги, загнали Україну і в економічну кризу, і в соціальну, і в управлінську. Треба тиснути найбільше на них. Вони повинні займатися зовнішньою політикою, правильно тут кажуть. Це головне завдання пана Зеленського. Хай візьме, подзвонить Порошенко і спитає, як Порошенко це робив 5 років до цього? Чому раніше нас всі країни підтримували, а зараз і так дивляться, якщо вам Крим не треба, то чому ми повинні за нього боротися? Пане Зеленський, займіться нарешті країною. Виконайте, ще раз наголошую, виконайте свої просто передвиборчі обіцянки. Ну скільки можна зраджувати своїх виборців?